9 грудня. Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Вітаю вас. Пішла під асфальт. У Дніпрі вантажівка провалилась під землю. Сталося це на території 128-ї школи. У дворі навчального закладу підрядники укладали тротуарну плитку, а самоскид підвозив матеріали. Чи мав він дозвіл заїжджати у двір школи та хто відповідатиме за яму в асфальті? Дивіться у сюжеті Христини Темченко. Вже протягом декількох тижнів на задньому дворі 128-ї школи, що на вулиці Гавриленка, комунальники укладають тротуарну плитку. Ось цей самоскид з піском начебто з самого ранку працював на подвір'ї школи. Нині авто майже наполовину під землею. На місце виїхали рятувальники. Як виявилося, у тому місці, де провалилася вантажівка, розташоване бомбосховище. Старі плити не витримали 35-тонну автівку. Автомобіль ФАВ грузовий, який був гружений цевом, провалився через перекриття бувшого тира, яке було встроєно під убежище для дітей. В результаті чого, звісно, відсів і автомобіль ушов вниз. Чиновники кажуть, про підземне приміщення підрядники знали. Ба більше, перед тим, як розпочати роботу, підземні плити перевірили на міцність. До того, як проводити роботи, безусловно, осматривалося це приміщення. Воно абсолютно чисте, абсолютно пусте. Предположення, що воно не витримає нагрузки, таких не було. І хоч технічна перевірка була, заїжджати на територію бомбосховища самоскид права не мав, певнить заступник мера. І додає, що найменше тут повинні стояти знаки обмеження. Перекриття, які б вони не були, але це перекриття потолочне, розумієте? І вони не, так би мовити, не призначені для того, щоб заїжджала оця вантажівка, яка важить 30 тонн. Це провина виключно керівників робіт цих. Наразі по обидва боки школи червона стрічка. На задній двір учням не можна. До кінця дня підрядники пообіцяли власним коштом евакуювати вантажівку. А вже за тиждень мусять повністю відновити перекриття бомбосховища. Христина Темченко, Євген Дрозд. Деталі. Дніпро з бюджетом на 2019-й маємо 14 мільярдів гривень. Це на мільярд більше, ніж торік. Владці називають прийнятий кошторис народним, бо значна частина грошей піде саме на покращення життя дніпрян. Зокрема, на житлово-комунальну сферу заклали майже 3 мільярди гривень. Этот 19-й бюджетный год я называю так, ну, в шутку, всерьез, годом финансирования народного хозяйства. Мы сконцентрировали основные усилия финансовые в финансировании тех статей, которые ну, прямо влияют на благополучие наших горожан. Дома, подъезды, крыши, дороги, тротуары, путепроводы, трубопроводы, мусор. Окрім цього, на освіту витратять 3,5 мільярди, на медицину піде 1 300 000 000. Бюджет міста депутати прийняли за півгодини, без суперечок та скандалів. За 52 чоловіка, ще 7 не голосували. Кошторис Дніпра є одним з найбільших в Україні. Для порівняння, Харків на 2019-й запланував витратити 13 мільярдів, а Львів – менше як 10. 52 депутати. Бюджет міста на 2019 рік прийнято. Дякую, колеги. Прийнятий бюджет є максимально збалансованим і максимально ефективним, де були учтені інтереси всіх фракцій, груп, груп влияння і прочих всіх учасників бюджетного процесу. Цей бюджет ми приймали після длительних дискусій всіх, хто хотів і мав можливість висказатися. Окрім цього, 830 мільйонів заклали в бюджет на транспортну галузь. Гроші підуть на компенсацію проїзду пільговиків у маршрутках, закупку та оновлення трамваїв і тролейбусів, а також на ремонт нинішнього метрополітену. Про кошторис мегаполіса на 2019 рік говоритимуть і у гранях. Фаїно, кого сьогодні чекаєш у гості? Всім доброго вечора. Найважливіша і найдостовірніша інформація сьогодні з перших вуст від заступника міського голови, головного фінансового розпорядника мерії Володимира Мілера, голови бюджетної комісії міської ради Артема Хмельникова та керманичів двох департаментів транспорту та гуманітарної політики Ігоря Маковцева та Ксенії Сушко. З ними сьогодні
сьогодні і поговоримо про рекордний кошторис з рекордними видатками на житлово-комунальну сферу та транспорт. Наступного року місто будуватиме, ремонтуватиме, реконструюватиме дороги, будинки, школи, дитсадки, сотні об'єктів. І купить ще 44 новеньких тролейбуси. І це далеко не все. Вдвічі більше виділено грошей на бюджет участі та підтримку ОСББ. У мерії запевняють, врахували все, щоб у глобальному міському побуті городяни почувалися комфортно. Все, що варто знати кожному з нас в програмі можливостей скарбнички мегаполіса одразу після деталей. Дякую, Фаїно. А ми поки продовжимо випуск. Легалізуй або плати. Власників машин на євробляхах попереджають про величезні штрафи – 170 тисяч та вилучення автівки. Набули чинності зміни у законі про розмитнення. Відтепер поліція має складати протоколи на автомобілі, термін перебування яких в Україні закінчився. На легалізацію свого транспорту водіям дали півроку. Сума платежів приблизно дорівнює вартості автівки. Фіскали зазначають, охочих віддати в держбюджет митні збори, акцизи і ПДВ поки що – небагато. На сьогодні у нашій області розмитнили всього 3 євробляхи. Так само і Національна поліція в найкоротший термін отримає цю базу даних по тим машинам, термін перебування яких прострочений на митній території України, і вона має бути їх зупиняти і вилучати ці машини. Головний біль – напруження. Розмитий зір. Такими можуть бути симптоми перевтоми очей. Все це від наших щоденних звичок. Чого не слід робити, аби бачити ясно та добре почуватись? Дивіться у наступному сюжеті. За монітором по 12 годин на добу. Вдома та на роботі перед очима Юлі синій екран. Дівчина помітила, що стала гірше бачити. Я працюю в відділі інженера монтажа. Цілий день сиджу перед монітором. Навіть вдома очі у мене не відпочивають. Я або читаю, або, опять-таки, перед телевізором, або з телефоном. Очі дуже устають. Періодично роблю зарядку для очей. Давати очам відпочинок треба щогодини. Хвилин 10-15 не читати чи не дивитися в монітор. Лікарі певнять, найбільше зору шкодять наші щоденні звички. Працюючи за комп'ютером та переглядаючи новини на телефоні, ми забуваємо кліпати. Хоч робити це варто до 18 разів на хвилину. Аби око не пересихало, медики радять крапати краплі. Також радять носити сонцезахисні окуляри, навіть взимку. Вони рятують очі від шкідливого блиску. Сніг, він білий з синім відтінком, а синій і білий колір є токсичними для сітківки, око швидко втомлюється. Лікар додає, шкодить очам і вуличний пил, загазоване повітря, хімія в перукарнях та навіть цигарковий дим. Зарадити можуть краплі або ж звичайне умивання водою. Око ззовні захищається тільки сльозою. Через те всі ті чинники, особливо дим, алкоголь, недосипання, це все впливає. Однаково погіршити зір можуть як не зняти на ніч макіяж, так і зневоднення. Лікарі кажуть, утомлені очі впливають на нервову систему та серце. Аби цього уникнути, варто регулярно давати очам перепочинок, вдягати окуляри чи вживати фрукти й овочі жовтого кольору. Ольга Михайлова, Євген Олінський, Сергій Моргун. Деталі. Всеукраїнську премію до Міжнародного дня волонтера отримала криворожанка Вікторія Самойленко. У своєму місті вона організувала координаційний центр допомоги бійцям. І за 4 роки роботи Вікторія і її колеги відповіли на тисячі звернень про допомогу. Як їм це вдалося, знає Юлія Стахальська. Ми запрошуємо на цю сцену Наталю Познаковську. Наступні номінанти – це Івана Поровська, Вікторія Самойленко. На цих кадрах криворожанка Вікторія Самойленко отримує волонтерську премію у Києві. Номінантів обирали з усієї України. А це серце волонтерського руху Кривого Рогу – музей. У ньому сотні фотографій, бойові патрони, листи. Вікторія розповідає, експонати збирали із початком війни на сході країни. Саме тоді і зародився волонтерський рух. Коли розпочалась війна, всі свої сили, ресурси, все, що я мала, я почала допомагати на війну на сході нашої держави. А потім, коли почали повертатись хлопці, звичайно, як і багато людей, взяла на себе відповідальність, відкрила центр допомоги.
Вікторія з колегами і сьогодні возять на фронт одяг, харчі, медикаменти, спорядження. Демобілізованим надають психологічну і медичну допомогу. Пропонують юридичні консультації, влаштовують курси для набуття нової професії. Один з колишніх підопічних Вікторії, Сергій, каже, після демобілізації і сам вирішив допомагати іншим. Займаємося тепер до сих пор волонтерською діяльністю. На фронт возимо хлопцям, отвозимо віші, там сітки, продукти, ну що це. І та всім допомагаємо, кому. Дітям і не дітям, і переселенцям всім. Волонтерською премією відзначили тих, хто не лише допомагає армійцям, а й мешканцям окупованих територій, переселенцям і родичам загиблих. Там були такі люди відзначені із США, які безпосередньо в зоні бойових дій допомагали, віддавали своє життя. Також, які були в полоні, яких катували. Одним із таких видатних людей, і я вважаю, взагалі в нашому місті такої команди є «Чорний тюльпан». За час існування центру у Кривому Розі волонтери відгукнулися на понад 40 тисяч звернень. Тут кажуть, двері відчинені для кожного. Юлія Стахальська, Євген Аністрат. Деталі. Кожен десятий українець займається волонтерством. Деякі приділяють цьому кілька годин на тиждень, а інші віддають весь час. Микола Бурагін у свої 52 роки приєднався до наймасштабнішої гуманітарної місії на сході країни. Про тих, хто не байдужий до чужого горя у наступному сюжеті. У ванні завжди добрий настрій, коли дідусь поруч. Хлопчику 3 роки. Народився, коли Микола Іванович вирішив стати волонтером. Бувають такі дні, що мене взагалі нету по 2-3 суток. Онук відпускає діда в далекі поїздки лише за однієї умови. Ждет, що дід приїде, привезе подарок. Через часті відрядження дідуся у ванні тепер повна коробка іграшок. Волонтерство – складна і небезпечна справа. Особливо, якщо працювати у прифронтових районах Донбасу, каже Микола. Хочеться нам об'їжджати з Волновахи на Угледар, і з Угледара напрямую на Мар'їнку йти. А вже за Мар'їнкою – кінцевий пункт – прифронтова Красногорівка. Тільки там допомогу Ріната Ахметова отримують понад 2000 людей. Я хочу поблагодарити Рината Леонідовича за те, що він створив такий фонд. Він людям допомагає. Перед кожним виїздом Микола ретельно перевіряє справність машини. Лад має бути у всьому. Буває, що на день потрібно проїхати понад 500 кілометрів розбитими дорогами і встигнути роздати кілька тисяч продуктових наборів. А умови часто наближені до бойових. Поля заміновані. Шаг вліво, шаг вправо – це наказуємо. Ми в такі командировки беремо з собою бронежилети, каски. Лінія розмежування – найнебезпечніша ділянка. На пункті видачі місцеві жителі збираються від самого ранку. Ми благодарні Ренату Ахметову за його допомогу і його волонтерам. Спасибо, просто цей душі спасибо. Допомога Ріната Ахметова за весь час конфлікту врятувала понад 1 мільйон життів на сході країни. За час бойових дій бригади мобільної видачі фонду Ріната Ахметова виїжджали 655 разів, подолали сотні тисяч кілометрів. Завтра вони знов вирушать у дорогу. Незважаючи на дощ, сніг, обстріли, ми все одно їдемо і видаємо гуманітарну допомогу. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. Міжнародний день волонтера відзначають у всьому світі. Сьогодні вже 5-й рік працює наймасштабніша гуманітарна місія на сході країни – штаб Ріната Ахметова. Засновник благодійної організації сьогодні привітав тих, хто долучився до допомоги нужденним. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с Международным днем волонтера. Вас и всю Украину прежде всего с тем, что волонтеры у нас есть, с тем, что в самые трудные минуты они рядом. Незаменимым для моих земляков в тяжелые годы стал и гуманитарный штаб. 5000 волонтеров ежедневно помогали людям выжить, спасали жизни, везли еду и лекарства. 1 000 000 спасенных жизней – это не просто цифра, это человеческие судьбы. Это борьба за каждого человека, каждый день, каждый час, каждую минуту. Это сердечное тепло, которым согревали волонтеры тех, кто потерял надежду. Это выжившие дети, женщины и старики.
И это самая большая ценность. Сегодня я говорю всем, дорогие друзья, огромное-огромное спасибо за мужество, за бесстрашие, за человечность, за то, что чужая боль для вас стала своей, за то, что своим теплом, своим участием, своей любовью вы приближаете мир в Украине. С праздником, с Днем волонтера! С глубоким уважением, Ринат Ахметов. У Дніпрі починається офіційний продаж ялинок. Поки що їх можна придбати тільки на території лісових господарств. 10 грудня красуні з'являться на офіційних точках по всьому місту. На кожному новорічному дереві чип із інформацією про те, де саме виросла ялинка. Таким чином борються з незаконною вирубкою хвойних лісів. Это или бирка такая пластмассовая, прямоугольная, небольшая, там нанесен штрих-код и номер, или клейкая лента, там тоже нанесен штрих-код и номер. Зайти на сайт ukrforest.com, и там есть функция такая, что он может по этой бирочке узнать откуда происхождение этой елочки или сосны. Телестудія у школі. У Павлоградському ліцеї відкрили дитячу телестудію для майбутніх операторів, журналістів та монтажерів. Все, як у справжніх телевізійників. Знімають новини, беруть інтерв'ю і випускають сюжети. За роботою молодших колег спостерігала Євгенія Москалець. Поїхали. Сьогодні в Павлоградському ліцеї відкрилась телестудія. На відкритті було багато гостей та батьків. Серйозні та зосереджені. Сьогодні вони випускають перший ефір у своїй власній телестудії. Хто пише текст, а хто монтує, ролі розподілили заздалегідь. Найбільше мені подобається монтувати, коли я тільки загружаю відео на комп'ютер і я дивлюсь, що ще нічого нема, а потім, коли там через 3-4 години монтажу вже виходить відео, то ти такий насолоджуєшся, дивишся, о, я молодець. За процесом спостерігає керівниця проєкту. Вона виправляє помилки та дає поради по зйомці. Дивись, тут гарно, тільки наступний раз, коли ти береш, слідкуй, як падає тінь. 3 місяці у Павлоградському ліцеї готувалися до відкриття дитячої телестудії. На місці старої вбиральні облаштували кімнату звукозапису та монтажу, а ще придбали обладнання – камери, мікрофони, комп'ютери. Тепер школярі знімають сюжети про життя у школі. Перші спроби вже у соцмережі. Доброго дня. Зараз я знаходжуся на стадіоні «Шахтар», де проходить тренування по футболу деяких шкіл. Заняття у дитячій телестудії безкоштовні. Зараз їх відвідують учні 8-х та 9-х класів. Але наступного року планують залучити до ліцейського телевиробництва і малечу. Все, як у справжніх журналістів. У нас план зустрічатися з нашими успішними випускниками, створювати сюжети про випускників, як студія за чашкою кави. Зробити з нуля дитяче телебачення у ліцеї вдалося завдяки конкурсу міні-грантів «Громада своїми руками» за фінансової підтримки ДТЕК та міської ради. Треба відзначити, цей проєкт – один з переможців і національного етапу конкурсу. Більше 300 об'єктів зроблені вмілими руками активних жителів в містах та селах Західного Донбасу за 6 років громади своїми руками. Але такий проєкт, він перший. Окрім дитячої телестудії, цього року у Павлограді у конкурсі перемогли ще 30 проєктів. Євгенія Москалець, Сергій Гончар. Деталі. Басейн здоров'я у Дніпрі відбудовують водний спортивно-лікувальний комплекс на базі школи-інтернату номер 3. Головна мета – майбутньої споруди – оздоровлення дітей із викривленням хребта. Акцент робитимуть на гідролікуванні. У споруді, яка простояла занедбаною 25 років, тривають оздоблювальні роботи, облаштовують кабінети лікувальної фізкультури, кімнати з душем, шарко та приміщення для процедур. Ще зводиться підйомник для учнів з інвалідністю. Лечебное плавание наряду с лечебной физкультурой занимает ведущее положение. При лечебном плавании происходит естественная разгрузка позвоночника в воде с одновременной повышением силы мышц спины, накачиванием мышечного корсета и тем самым коррекцией искривления. Это лучше массажа, это лучше ЛФК, это лучше ортопедической обуви. В прошлом году мы начали реконструкцию этого бассейна. По сути, помимо бассейна мы реконструируем и все прилегающие помещения к нему, создавая новые спортивные залы. Впервые с 1993 года дети будут входить в нормальный бассейн.
Затребуваність та високооплачуваність – ось чим можуть похвалитись ті, хто зробив свій вибір на користь робітничої спеціальності. Наші журналісти з'ясували, які професії нині найактуальніші. Цього разу розкажемо про будівельників та фахівців з обслуговування будинків. Ми продовжуємо цикл «Вдома краще». Опалювальні котли під'єднати, кран підкрутити, трубу приварити. Легко. У Кам'янському центрі підготовки кадрів молоді здібні хлопці щодня опановують зварювальну справу та премудрості сантехніки. Сучасне обладнання надали швейцарці. Михайло – майбутній слюсар-зварник. Раніше, аби залатати діру у водопроводі, викликали двох спеціалістів. Тепер це одна людина. Справжній майстер, і то заможний. В будущому моя професія дасть мені стабільний заробіток, роботу постійну, яка буде в мене независимо від того, де я і хто я. Зможу заробити якусь грошину собі. Молодь навчають не тільки на сучасному обладнанні, а й за новими технологіями. Найактуальніше зараз встановлення опалювальних котлів у будинках. Актуально, тому що в нас як газ подорожав і все, і люди зараз переходять на альтернативні види палива. Тому це все їм пригодиться в цьому житті. Дехто каже, що ми там поїдемо, заробимо і вернемося обов'язково. Того я вважаю, що вони повинні в нас тут працювати на Україні і піднімати нашу неньку Україну. Тетяна – майбутній муляр-штукатур. Праця із каменем хоч і нелегка, проте улюблена. Мені дуже-дуже подобається. Я ще далі хочу вчитися. Я мечтаю построїти собі дім. Вона ходить і дивиться, і хвалить себе. Це я построїла цей дім. Зазвичай клієнтська база в учнів з'являється ще під час навчання. Вони заробляють. Потім цей прибуток стає додатковим. Після закінчення ПТУ їх офіційно працевлаштовують. Є обов'язок у навчального закладу працевлаштувати випускника, чого немає в вищій школі. І на сьогоднішній день щорічно десь 90-92% випускників ПТУ працевлаштовуються обов'язково на робочі місця за отриманою професією. Переважно молодь лишається працювати за розподілом на підприємствах. На заробітки їхати не поспішає. І тут роботи вистачить, бо вдома краще. Анастасія Катаєва, Юлія Дронник, Костянтин Саринок. Деталі. І на цьому в нас все. Залишайтесь деталями. Якщо хочете знати більше, до зустрічі в ефірі.